16 серпня відбувся турнір з мініфутболу, присвячений 21-й річниці незалежності України серед держслужбовців. Участь у змаганнях взяли 4 команди: працівники правоохоронних органів, футбольний клуб «Динамо», сектор працівників Закарпатської облдержадміністрації, депутатський сектор «ФК Депутат» та працівники Закарпатської футбольної федерації. Ми проводимо такі турніри часто, безпосередньо цей до 21-го року незалежності України. І в кожний раз майже новий претендент і новий переможець таких турнірів. Він буде традиційний. У нас в суботу першість області по великому тенісу, шахмати, настольний теніс. У результаті жеребкування перший матч зіграли команда «Депутат» та сектор Закарпатської федерації з футболу. Відкрила рахунок команда «Депутат». Відповіді довелося чекати недовго, і рахунок зрівняла команда федерації на чолі з Іваном Дрогобецьким. У наполегливій боротьбі за м'яч Михайло Ланьо, голова федерації з футболу, виводить команду вперед, забивши другий гол. Недовго довелося чекати і у ворота «Депутатів» залетів третій м'яч. Команда «Депутат» вирішила довести, що вони можуть ще грати і забивати другий, а за тим і третій гол. Переможний четвертий м'яч забив Іван Дрогобецький з команди федерації. Це дуже добра справа, що є такі турніри. Нема різниці, з ким ми сьогодні граємо в футбол. Саме головне, що цей турнір є і має право на життя. Я думаю, добре буде, якщо кожен рік буде чимось більше команд. Саме головне, що є спортивне бажання виграти, як у депутатів, так і у федерації. Ви бачите, що в цій, хто працює у федерації, є багато депутатів обласників. Тому це спорт, футбол дуже добрий такий. Друга гра між командами правоохоронних органів та сектору працівників облдержадміністрації виявилася результативною тільки для останніх. Найсильнішими вважали саме ФК «Динамо», але Олександр Ледида довів, що в ОДА теж є справжні гравці, закотивши м'яч у сітку суперників. Другий і переможний гол для команди забив голова Тячівської районної державної адміністрації Михайло Шеловер. За третє і четверте місце боролися ФК «Депутат» та футбольний клуб «Динамо». Депутати так захопилися грою, що почали тиснути на суперників зі всіх боків. У результаті 5 забитих м'ячів і ні одного пропущеного. На фінальному матчі була серйозна боротьба за право володіти м'ячем. Команди облдержадміністрації і федерації робили дальні простріли по воротам і не давали навіть секунди перевести дух. Переможні 2 голи на останніх секундах забив Олександр Ледида і привів свою команду до перемоги.